Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону. 2 жовтня. Сьогодні у випуску. У Сумській дитячій лікарні Святої Зінаїди відкрили оновлене приймальне відділення. Олімпійська чемпіонка Олена Петрова втретє очолила відділення НОК України у Сумській області. В обласній філармонії стартував ювілейний концертний сезон. У Сумській дитячій лікарні Святої Зінаїди відкрили оновлене приймальне відділення. Масштабний капітальний ремонт виконали за кошти благодійного фонду «Технологія». Тим часом мерія взяла на себе благоустрій території і частину обладнання. Меценати і представники влади озвучили проекти на перспективу. Яких змін чекати наступного року – дивіться далі. Ще на початку травня цього року біля старого фасаду дитячої лікарні сумський міський голова і представники благодійного фонду обговорювали план спільних дій і обсяги фінансування. І ось у робочому режимі, без червоних стрічок і урочистих промов, гостей запрошують до оновленого приймального відділення. Лікарні більше 120 років. Ми знаємо, що відкрив і побудував лікарню свій час меценат міста Суми Харитоненка. І зараз ми являємося свідками того, що в наш час дійсно є такі благодійники, які являються продовжувачами славних традицій, піклуються про здоров'я і життя дітей. Як і попередні роки, це наш благодійник, керівник групи компанії «Технології» Заєць Володимир Володимирович. Ми кожен рік відкриваємо нове повноцінне відділення, відремонтоване, відреставроване. І дуже приємно, що зараз такий великий бізнес входить в співпрацю з міською владою, і ми основне бачимо результат. А результат – це наші здорові, щасливі діти. Приймальне відділення дитячої міської лікарні – це була така наша мрія його зробити вже давно. 2 мільйони 850 тисяч сьогодні ми вклали в це приймальне відділення. Будівельники попрацювали відповідально, і тепер приймальне відділення облаштоване так, як того вимагають медичні стандарти. Звичайно, це самі передові матеріали, зроблені висока якість. Все перелаштовувалось. Ми зробили вхід з іншого боку, ми зробили зовсім інший підход до самих приймальних кімнат, до яких потрапляють дітки. Звичайно, це все було зроблено за потреби і за домаганнями самої медичної частини лікарні. Ремонт – це не тільки світлі зручні приміщення. Для прийому дітей із різними соматичними станами тепер є розмежовані бокси. Окремо для хворих із кишковою симптоматикою та небезпечними інфекціями. І окремо для респіраторно-вірусних і легеневих патологій. Крім того, замінені вікна, двері, повністю оновлені меблі і діагностичне обладнання. Ті люди, які це зробили, вони працювали більше, ніж ми працюємо цілодобово. Вони працювали більше, ніж, мабуть, ми, і тому ми якби зріднилися з ними. 28 років я працюю в дитячій клінічній лікарні. Задоволена, у мене слов нет просто. У мене нет слов, це просто європейські стандарти. Хочеться людям приносить радость. Я думаю, що ці стіни будуть лічити маленьких дітей. Очільник області підкреслює важливість взаємодії влади і бізнесу у таких важливих соціальних проєктах. Якщо, наприклад, ми бачимо допомогу з боку тих чи інших підприємців в розвитку територіальної громади, і ми будемо взаємодіяти, допомагати зі свого боку. Тому що лише я впевнений в цьому і на рівні міста, і на рівні області. Тому ще раз хотів би подякувати тим підприємцям, а особисто Володимир Володимирович, групи компаній «Технологія Голопак» за їх допомогу місту і нашій області. Взаємодія з органами влади дозволяє бізнесу розвиватись, аби вкладати кошти не лише у виробництво, а й на доброчинні справи. Сам Володимир Заєць підкреслює, благодійна діяльність фонду «Технологія» – це особистий внесок кожного працівника їх групи компаній. Благодійність – це тоді є благодійністю, коли кожен достає зі свого кармана гроші і вкладує в добрі справи. І якраз 14 підприємств, є, в яких працює по 10 людей, вони із свого прибутку вкладають ці гроші. Тому це не тільки я. Я хочу відверто і від щирого серця подякувати якраз губернатору Миколу Олексійовичу за те, що
як він відноситься до таких наших благодійних діл, благодійних справ. Він бачить наше відношення і допомагає нам. Ми сьогодні, ви знаєте, будуємо дороги в тих селах, де присутні, присутня наша група компаній. І в цьому велика його допомога. Тому йому за це ми дуже вдячні. Якісні зміни у дитячій педіатрії – один із пріоритетів сумської влади. Оновлення дитячої лікарні за кошти міського бюджету триває з 2014 року. Цьогоріч – майже 7 мільйонів. В цьому році було виділено 6 мільйонів 280 тисяч саме Сумською міською радою на ремонт тільки в даній лікарні. 1 мільйон 720 тисяч було виділено на обладнання. І десь біля 800 тисяч було виділено на облаштування прилеглої території. З фасадної сторони ми зробили облаштування прилеглої території, ми зробили в'їзд-виїзд, ми зробили, то сьогодні відновили зупиничний комплекс, замінили повністю, встановили новий. Ми зробили тротуари по стороні лікарні і напроти. І також плануємо сьогодні в цьому році завершити ремонт вулиці Троїцької. Всі оновлення у дитячій лікарні – це важливий крок з точки зору медичної реформи, додає народний депутат України. Зараз гроші будуть ходити за пацієнтом. От зараз батьки будуть вирішувати, де лікувати дітей. Тому те, що ви зробили тут, те, що місто робить, те, що ми з державного бюджету для закладу робимо, для цього конкретно абсолютно, це заробітна плата наших лікарів, які працюють конкретно в цій лікарні. Це кращі медичні послуги для цих дітей. Це взагалі розвиток міста. Голова наглядової ради благодійного фонду «Технологія» Володимир Заєць анонсує майбутні проекти. Ремонт дитячої лікарні «Конотопа», спільно з міською владою «Сум» участь у грантовому проєкті уряду Японії і ще кілька нових ідей. Ідея пологового будинку, приймального відділення пологового будинку. Реанімаційне відділення новонароджених діточок в обласній дитячій лікарні. Декілька стипендій буде для тих лікарів, висококласних, які ми не хочемо, щоб вони від'їжджали, ми хочемо, щоб вони працювали тут в місті і лікували наших діток. Ще у 2019 році благодійники перевірять, наскільки відповідально ставляться до збереження стану оновлених відділень у тих лікарнях, де за кошти благодійного фонду технології виконали ремонти раніше. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. На Конотопщині спалахнув дерев'яний житловий будинок. Внаслідок загоряння загинув 62-річний чоловік. У будинку загорілись дві кімнати. А через те, що будівля була повністю дерев'яною, легкозаймистими конструкціями вогонь швидко поширився на перекриття, стіни і стелю. Тіло господаря оселі без ознак життя виявили рятувальники. Жовтень – місяць добровільної здачі незареєстрованої зброї в Україні. Її зберігання – не тільки порушення закону, а й причина нещасних випадків. Поліція закликає добровільно здати зброю і звільнити себе від кримінальної відповідальності. Після оформлення відповідних документів громадяни зможуть зареєструвати зброю і використовувати її на законних підставах. За незаконне зберігання зброї передбачена кримінальна відповідальність за статтею 263 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на строк до 5 років. В той же час громадяни, які здали незареєстровану зброю, звільняються від кримінальної відповідальності. Якщо у вас на руках є незареєстрована зброя, то з питань її добровільної здачі необхідно звертатися до територіальних відділів та відділень поліції. І кожен фініш – то, по суті, старт. Олімпійська чемпіонка Олена Петрова втретє очолила відділення НОК України у Сумській області. Таке рішення одноголосно підтримали представники Олімпійського руху на 9-й звітно-виборчої асамблеї. Звітно-виборча асамблея відділення Національного олімпійського комітету України у Сумській області збирає спортсменів Сумщини, аби обрати керівника. На початку засідання кращих спортсменів, тренерів і тих, хто підтримує спорт, відзначають грамотами за внесок у розвиток олімпійського руху. Я вам хочу сказати, що жодна спартакіада, жодні змагання не проходить без участі Олександра Юрійовича. То це полос, чи це інше, як змагання. І він настільки лобіює інтереси спорту в обласній раді, я вважаю, що це вас настільки і помічник, і лобіст у всіх питаннях. Так тримати.
Звернення президента Національного олімпійського комітету України Сергія Бубки до спортивної спільноти Сумщини зачитує представник НОК. Олімпійська сім'я Сумщини є важливою складовою частиною олімпійського руху України і завжди була представлена своїми чудовими атлетами у складі олімпійської збірної команди України. Щиро дякую вам за наполегливу працю з розвитку олімпійського руху на Сумщині, популяризацію олімпійських цінностей, виховання молодого покоління та підготовки спортивного резерву, висококваліфікованих спортсменів, достойних членів олімпійської збірної команди України. Голова обласного відділення НОК Олена Петрова звітує про свою роботу за 4 роки і дякує за підтримку. Кожен раз перед своїм отчетом, перед отчетно-виборною асамблеєю, я как впервые выхожу на старт, но надеюсь, что это еще пока не финиш. Дело в том, что я получаю огромнейшее удовольствие от работы с вами. И хочу сказать, что ни одно спортивное массовое мероприятие не может быть успешным, иметь результат или дальнейшее развитие без вашего і ваших дітей в ньому участі. Тому я вам дуже благодарна. Заслухавши доповідь, роботу відділення НОК визнають задовільною. Єлена Юріївна у нас беззаперечні, як говориться, кандидати, це наш лідер олімпійського движення. Її дуже сильно вважають в спортивній сім'ї, як говориться. Вона дуже огромну роботу проводить в розвитті і пропаганді олімпійського движення. Приємно відмітити, що по итогам 4 лет у нас финансирование с областного бюджета увеличилось практически в 4 раза. У нас есть положительные такие примеры, когда у нас ремонтируются спортивные залы, там вкладываются огромные средства. У нас открыт лицей спортивного профиля, это Барса, где у нас лучшие спортсмены имеют возможности заниматься. Члены Олимпийского комитета рушают на таємне голосування. Претендент на посаду керівника відділення Олена Петрова. Заслужений майстер спорту України, учасниця 4 зимових олімпіад, срібна призерка олімпіади в Нагано, 4-разова срібна та 6-разова бронзова призерка чемпіонатів світу, володарка повного комплекту нагород кількох чемпіонатів Європи. Голова лічильної комісії оголошує результати. Присутніх у нас було 47 членів Олімпійського комітету обласного совєту. Видано бюлетені було 43, з них було у скриньці 43, за було проголосовано 42, проти 0, один був недійсний. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. Матч відбудеться за будь-якої погоди. Представники ВО «Батьківщина» провели останнє коло турніру Сумщини з міні-футболу. Його учасниками стали 8 команд Сумського, Білопільського та Краснопільського районів області. Після 4 годин футбольних баталій у фіналі зустрілися господарі поля, команда села Кіндратівка та ветеранська збірна Білопільщини. Із травня місяця за ініціативи сприяння та особистої організації директора з виробництва групи компаній «Укрленд Фармінг» Василя Лободи, представника ВО «Батьківщина», на Сумщині проходить обласний турнір із міні-футболу. Його учасники – ветерани, аматори. Проте вік за 40 не заважає отримувати максимум задоволення від найпопулярнішої в світі гри. Ми з дитинства просто влюблені в футбол, займаємося все життя, грали на першість області, деяких грали на першість України. Ну а так, любимо футбол, без футболу не можемо, не уявляємо свого життя. Аби розіграти кубок переможця, 8 команд із Сумського, Білопільського та Краснопільського районів зібралися на полі села Кіндратівка. Приймаємо тут турнір, який організував Василь Петрович, турнір ветеранів. Прекрасне змагання. Принцип найголовніший в цих змаганнях – не перемога, а участь. Тому що в таких годах вже дійти до лінії поля – це вже хорошо. Він розвиває мужність, наполегливість і бажання бути першим. Так говорять про футбол учасники турніру. А вік і погода не мають значення, якщо є бажання грати. Я точно не можу вам сказати, що якась є моя улюблена команда, але я так відчуваю, що сьогодні Кіндратівка, яка й приймає сьогоднішній наш турнір, і Білопілля будуть в фіналі. Мені так здається. Але всі подобається. Навіть от ми сьогодні дискутували під 13 номером в Сировиці грає чоловік, скільки йому років? Він з 52-го року. Виявляєте, наскільки це людина енергійна і емоційна, коли в такому віці він грає в футбол, не дивлячись на
якісь погодні умови. Тому гра дорослих чоловіків. Оці баталії, які сьогодні на стадіоні, оці емоції, це просто супер. Влучні передачі, екстремальні падіння, блискучий захист та стрімкі голи. Емоцій вистачило і гравцям, і глядачам. Дуже велика шана і дяка за організацію такого турніру. Ми маємо змогу поспілкуватися, пограти. Я думаю, що спорт завжди перемагає. Головне для медиків – це здоров'я. А всі знають, що здоровий образ життя – це заняття спортом, в першу чергу. І дуже приємно сьогодні бачити дуже поважних людей, які знайшли час, таку погоду грати у футбол. Тому мені дуже приємно, що майбутнє є в нашій нації. Тому хотів би подякувати організаторам, особисто Лободі, за те, що організував таке свято. Більше 4 годин на полі Кіндратівки вирували пристрасті. І нарешті – відомі переможці. Перше місце, кубок та грошову премію від організатора виборола збірна команди Білопільського району. Друге місце – у футболістів Кіндратівки. Третє – у команди з Яструбиного. Кращим гравцем турніру визнали захисника бронзової команди. І не дарма. Юрій жартує, із м'ячем і народився. А такі турніри, певен, додаткова можливість поспілкуватися і відчути себе молодим. Турнір було 40, у нас в команді є люди, яким 60 років, 59 років, 58, 56. В общем, ці турніри – це єдинення. Єдинення всіх, встреча старих друзів. Тому спасибо організаторам, спасибо спонсору, спасибо команді. Ігри першого турніру завершені. Найближчим часом, говорить батьківщиновець Василь Лобода, буде затверджене положення про зимовий турнір у закритих залах. Бо головне – не втратить футбольний дух. А матч, як годиться, відбудеться за будь-якої погоди. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Під крилом натхнення в Сумській обласній філармонії відкрилася експозиція робіт вихованців зразкової студії образотворчого мистецтва «Світ фарб». У своїх роботах діти зобразили духовну перлину Путивлю і Сумщини – Молчинський жіночий монастир. Кому належить ідея створення виставки та які враження вона справила на відвідувачів – дивіться далі. Довгоочікуваний день настав. На виставці власних робіт у колі батьків, вихователів та друзів збираються обдаровані діти – вихованці студії образотворчого мистецтва «Світ фарб». В їх творчому доробку – численні призи і дипломи авторитетних всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Коли ми прийшли в студію «Світ фарб», дитина з першого ж уроку вже почала показувати свої досягнення. Атмосфера така доброзичлива, діти всі щасливі, вони натхненні. Місцем, що дарує натхнення для юних митців, стала Молчинська жіноча обитель у Путивлі. Туди на пленер і завітали вихованці студії. Я дуже люблю цей міст із-за того, що він дуже яркий і в ньому народився мій папа. Молодці, тобто радує те, що діти більше проводять часу на природі, не у комп'ютерів, як зараз це заведено. Нравиться її досягнення, вона молодець, почала рисувати вже, прям завідуємо. І більше таких виставків, виїздів. Відвідуючи Путивщину та її духовні місця, із обдарованою молоддю познайомився депутат облради Андрій Кисіль. Дитячі таланти і щирість прийняття навколишнього світу справили неабияке враження на обранця. Відтак вирішив, ці роботи обов'язково мають побачити якомога більше людей. Так народилася виставка «Під крилом натхнення». Мы обязаны сделать в этом какую-то системность, не хаотичность, как один раз кто-то мы провели и все, а чтобы она действительно была системная. Мы действительно видим, что творчество рождается в семье. И я хотел бы, знаете, чтобы наверное, каким-то инициатором быть такого фестиваля под названием «Творчество рождается в семье». Перш ніж діти потраплять до професіоналів, розгледіти талант мають батьки. Зі свого боку, депутат облради обіцяє подальшу підтримку талановитій молоді. Вчителі розповідають, таких пленерів у студійців буває багато, але не кожен закінчується виставкою або презентацією доробок учнів. Саме цей пленер має продовження, і мені дуже хочеться вірити, я вже сьогодні почула, що буде мати продовження в подальшій підтримці творчої дитини, поки що одного депутата Андрія Киселя. Сьогодні ми живемо в досить важкий час, і інвестицій в дитину в нашій державі, в нашому місті, в нашій області недостатньо. І тому досить важливо, коли з'являються відповідальний бізнес, відповідальний депутат. Андрій Кисіль разом із іншими учасниками оглядає виставку. Діти діляться враженнями.
В Сумах я такого ніколи не бачила, а також на своїй картині я вирішила намалювати побільше квітів, бо вони там були дуже гарними. Будь-яка церква чи монастир, він по-особливому гарний та красивий. Мене він дуже зачарував. Незвично, що ми з'їздили на цей планер і одразу виставка, одразу щось таке відоме вже. Я дуже рада, що наші роботи винесли на огляд інших людей, щоб вони оцінили. Під час пленеру за творчістю дітей спостерігала відомий фотохудожник Тетяна Попова. Наскільки талановито, наскільки тоді пішов дощ, і це дітей не зупинило. Вони продовжували малювати, вони надихалися тією атмосферою, що там знаходиться. Здорово. Переглянути виставку «Під крилом натхнення» можна в обласній філармонії. Неабияких зусиль до організації цієї виставки доклав Андрій Кисіль, за що ми дуже вдячні, тому що вони підтримують талановиту молодь. За понад 10 років існування студія «Світфарб» випустила більше 100 художників. Досягнення студійців, додає Андрій Кисіль, вкотре переконують, талановиті діти – цінний скарб держави. Я хотів би своїм прикладом показати, що дійсно сьогодні найкращі інвестиції – це інвестиції в наших дітей. Когда мы вкладываем вот в их творчество, в их таланты. И я думаю, что через вот наших детей наш мир станет светлее. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. Без нього не обходиться жодна мистецька подія в області. І свою творчість він дарує не лише жителям Сумщини. За гуманітарну участь в АТО колектив Сумської філармонії був відзначений подякою президента України. А сьогодні святкує 80-й концертний сезон. Що приготували у філармонії для улюбленого глядача та які сюрпризи і подарунки отримали натомість, знають наші кореспонденти. За традицією, саме у Міжнародний день музики обласна філармонія відкриває новий концертний сезон. Це і для закладу особливий, бо ювілейний – 80-й. Виступали артисти італійської опери свого часу. І ми пишаємося тим, що сьогодні в наші часи ми маємо таку честь стояти на цій сцені, працювати на цій сцені і радувати нашого слухача. Для артистів це хвилююча мить. Вони ретельно обирали репертуар, аби знову закохати сумську публіку у музику. Наш оркестр сьогодні покажет новую работу. Это будет серенада, первая часть серенады для струнного оркестра Петра Ильича Чайковского. Мы выходим не работать, мы выходим отдавать на сцену свои эмоции, чувства и взамен получать, естественно, позитив. Сегодня будет, как для меня взагалі, такой дебют премьера, дуэт с органом. Баян с органом. Ніби два органи на сцені. Що вийде, побачимо зовсім скоро. У передчутті музичного задоволення сумський глядач поспішає зайняти місця у залі. Ювілейні ювілей філармонії – це праздник. Це так красиво, це так замечательно, що пусть би людей побільше сюди приходило. А музика – це таке благо для людей, люди не все осознають. Насолодитися віртуозною грою музикантів та співом артистів прагнуть студенти з Китаю. Вони навчаються вокалу в СумДПУ імені Макаренка і є частими гостями у філармонії. Я знаю, що філармонія дуже класова. Поздравляю, сьогодні концерт дуже хороший. Креативно до початку ювілейного сезону підійшов директор філармонії. Замість звичайної краватки вдягнув музичну. Нотний ряд, і тут розписана прямо тема із музичного твору Вівальді. Можна так подивитися, зіграти, і відповідно творча така краватка от, з інструментами класичними. І що цікаво, що ми зробили такий акцент на програми, які, ну, по-перше, це нові твори, по-перше, що це і будуть представлені нові колективи. Із мистецькою подією колектив філармонії вітають посадовці. Депутатів обласної ради, особисто від голови, привітати вас з ювілеєм. Але перед тим, як виступати, я хотів би вшанувати хвилину мовчання Василя Івана Будянського, заслуженого артиста України, який працював більше 10 років в філармонії і пішов у життя. Його син сьогодні продовжує його творчість. Початок ювілейного сезону починається з нагородження кращих працівників. Дозвольте від імені начальника управління культури Олени Мельник привітати увесь творчий колектив з відкриттям концертного сезону. Бо наша філармонія – це
уже стала візитівкою нашої області. Колектив обласної клінічної лікарні з колективом філармонії пов'язують теплі, дружні стосунки, розповідає головний лікар. Тож сьогодні прийшли підтримати артистів. Хочу сказати слова подяки висловити від нашої Кролевеччини, від моєї Кролевеччини, де я є депутатом. Нема жодного села, де б чи то ансамбль народної пісні «Слобожанські барви», чи ансамбль «Легія», чи наші шановні корифеї Матвієнка, чи оркестр наш «Ренесанс» не були б з концертами. Вас люблять, вас шанують і вас завжди чекають. Від друзів-медиків солодкі подарунки. Медовий присмак залишається від самої музики. На концерті представлена широка палітра класичних творів, а глядачу підготували ще один сюрприз. З 1 по 7 жовтня публіку щодня радуватимуть концертами. Анна Світлична, Максим Ткачов, ATV. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ATV.